це далі християнська регіональна кваліфікація. І один з останніх матчів нижньої сітки лузерів між командами Фламінго та Amazing. Коментувати цю гру буду для вас, знову ж таки, я, Богдан Фоксі-Гільжинський, та мій колега Владислав Юб-Ніщенко. Привіт, Влад. Привіт, Богдан. Ну що, у нас дуже цікава катка зараз. Скоріше за все, так, Фламінго зараз, напевно, знов. Тепер, після ігор Фламінго, до мене нарешті дійшло, для чого вони банять Тінкера. Реально, для того просто, щоб не було відпушу, тому що вони просто збираються в 20-й хвилині і зносять. В крайній мірі, всі попередні ігри, крім однієї. Тому подивимось, що у них з цього вийде на цей раз. Чи віддадуть їм знову Vengeful Spirit? Не віддають вже Vengeful Spirit, вже будуть трошки інакші піки, я думаю. Так. Цікаво, кого вони пікнуть на цей раз, замість Венги, це один їхніх з ключових героїв був. Як на лінії, так і по піку в загальному припущу. Може ми зараз побачимо щось зовсім новеньке? Це була одна стратегія, і зараз ми побачимо зовсім іншу стратегію. Ну що ж, зараз будемо дивитися. Ну це було б дивно, оскільки в них одної стратегії цієї получалося, в принципі, для чого щось міняти. Я думаю, Венгу можна просто замінити як героя на інакшого. Але респект бан, як це називається, респект бан, респектують. Так, побачили, що вміють грати, бояться трішки. Так, і огрощі, бан викидуть. Так, що, я гадаю Грімстрок. Грімстрока я ще не бачив, хотів би побачити з новим аганімом. Новий аганім, мені здається, що це дуже імбова річ на Грімстроці. Ну, знаєш, скажу, з іграми Фламінго я сумніваюся, що ми доживемо до чогось аганіму. Так, тут я з тобою згоден. Швидко виграють або швидко програють. В одну гру програли, але таке. Я думаю, Абадон. Абадон на попередній грі класно зайшов. Він не в бані, в них перший пік. Чому не взяти Абадона? Тому що ми хочемо взяти Дроу Рейнджер. Так, Дроу Рейнджер. Не вірю я в неї. Чесно, не вірю. Абсолютно. Як на мене, зараз... Ну, можливо, вони вже пробували з нею грати, хоча сумніваюся, що в них був час. Але просто це вже зовсім герой інакшого формату. Тобто це вже не той герой, який йде фармить трійку кемпів і виносить звідти свій левел. Вона вже не забирає еншентів так швидко. Це вже нею потрібно фармити ліс великий і лінію, а не трійку. Ну, побачимо. Чим... Яка буде відповідь у Amazing? Amazing ми ще сьогодні з тобою не бачили, правда? Так, Amazing ми не бачили з тобою, і Draw Ranger ми також бачимо вперше у піках. І, ну, як гадаєш, все ж таки це стратегія їх. Фастпуш, рейдровка, так. Ну так, напевно це як заміна Vengeful Spirit, але трошки не так герой працює. Grimstroke, до речі, як ти замовляв? Так, ось він і Grimstroke, так що Дума добирайте, якщо його немає, він дуже гарний зараз. Очевидний Дум. Очевидний Дум. Дум з Грімом дуже класно розвалюють лінію. Я навіть не думав би, брав його от зараз, і все. Ну та, справді. Тут нема чого думати. Осталось 10 секунд. Тут просто Дум. До речі, по рейтингу гравців в Amazing в середньому рейтинг більше, ніж у команди Фламінго. Хочу на секунду уточнити. Тобто в Amazing в середньому 5200 приблизно. 500, Фламінго трішки менший. Ну, різниця, в принципі, невелика, але в будь-якому випадку. Беруть Віндрейнджер, ну це не Дум. Як на мене, це слабше, ніж Дум. Дум був цікавіший, але, в принципі, це непогана контра Дроу Рейнджер. Тобто... Може, не віддають Віндрейнджер? Ну, як варіант, теж не віддають, але Верка просто приходить на лінію до дровки, і дровці стає не солодко. Я ще не розумію, Віндрейнджер на якій позиції буде відігрувати. Відігрувати на трійка, скоріше. Трійка, скоріш за все, я думаю. Хоча може бути і четвіркою, і. На мідову лінію, чому б ні. Абадон, ну, це. Кажу, Абадон, нічого дивного. Це добре, це класний герой, сильний герой. Морфінга бояться, Морфінг. Ну, Морфінга ми сьогодні вже бачили, він в соло виграв гру. Та плюс хороший пік проти трохи. Ну, чесно кажучи, був би в Amazing зараз Doom, я би ставив хату на Amazing, але це не Doom. Тому... Але ще може бути Doom, ти бачиш, його не банять. Ну, в принципі, так. В принципі, згідний Doom ще потенційно можливий.
На четвірочку, як у ця грімстрока на п'ятірку кинути, може так? Ну, подивимось. Ну, як варіант, в принципі, там. До речі, паралельно, скажу, у нас іде стрім USF Dota 1. Там зараз грають команди eSport Херсон та NVMP. Це дві досить сильні команди, досить рівні. Вони дуже класно йшли по всій турнірній сітці. Там також зараз стадія піків. Кому цікаво, можливо, були ці команди. Ось, і також чат ми читаємо, так що в разі чого побажання в чат завжди приємно почути. Так, але ж краще залишайтеся з нами, у нас також буде цікаво. Ну, звичайно. Звичайно. Забанили терора, також непоганий герой проти Дров Рейнджер. До речі, терору пофіксили Reflection, перший спел. Він тепер надіє на ілюзії, до речі, досить дивний фікс. Для чого, чому, як на мене, цей герой дуже сильно ослаб. Після так, цієї зміни. Так, і Аганім у нього також не дуже цікавий, як дуже. Я гадаю. Там, погоджуюсь з тобою. За 4200 получати раз в 3 хвилини можливість кнопки фір. Така собі ідея. Так, ну що, у нас... Underlord? Underlord Bunny, так, і Doom. Doom, ну що ж, беріть. Ну, я хочу. Справді напрошується Doom, погоджуюсь. І лінію добре вони мали би постояти проти Dream Ranger. І в загальному по грі хороший герой. Темповий герой. Ну, чекаємо. Можливо, зараз хлопці навіть не думають про цього героя, в голові мають якісь свої думки. По типу Санкінга. Ну, проти дровки конкретно Санкінг буде краще, ніж Doom. Тут я згідний. Але... Ну, це ж Doom. Doom з грімом. Ну, нічого. Санкінг також зійде, Doom вже точно тут не буде. Ну, загальному Amazing непоганий пік. Тобто, конкретно цих, набір цих трьох героїв досить непогано. Дуже метові, дуже такі... Так, метові, темпові герої. Яким не треба багато артефактів для великого імпакту. Цікаво, чим будуть відповідати Фламінго. Ну, зараз би на місці їхньому я б добирав п'ятірку. Це скоріш... Або п'ятірка, або дон, тоді четвірку. Це, скоріш за все, може бути Раста, наприклад, мені подобається. І ловить Верку, і так само темповий герой, досить сильний, якого не фіксили. Ну, це Джекір. Джекір. Ну, Джекіра ми бачили від Фламінго. Всі три карти вони з ним зіграли. Можливо, і чотири навіть. Я не дивився, чесно кажучи, четверту, не можу сказати, хто там був по піку. Ну так, це їхній Джекіра. Нічого нового. В принципі, у Фламінго такий самий пік, як у всіх попередніх іграх, тільки замість Vengeful Spirit Drow Ranger. Все інакше, в принципі, не міняється. Чи питання, на яку лінію піде ця дровка? Бо, я думаю, Amazing дуже захоче, щоб Верка саме знайшла дровку і стояла проти неї. Так, і якщо ми прогнозуємо Фламінго на... Першу та другу позицію, на першу позицію та хардлейн. Ну, дровка це не є той герой, який виграє ігри. Тобто під дровку завжди повинен бути герой, до якого вона йде до доповнення. Ну, якщо це буде керрі, дровка, я би пропонував Templar Assassin. Тут Фантом. Ну, тут Amazing взагалі повністю вирішили законтрити Drow Ranger, тобто всі герої проти неї конкретно. Ну, тут взагалі виглядає... Тут вже очевидно, скоріш за все, що це буде... Мідлова Верка, до речі. Хоча це може бути п'ятіркою Грім і Верка 4. Але якщо все ж таки це буде мідлова Віндрейнджер, у нас останній пік, до речі, в Amazing, не зможуть, як захочеш, закрити. Ну, мені Темпларка подобається. Темпларка непоганий герой, в принципі. Ну, мені поки що Amazing, здається, передрафтили своїх суперників. Поки ну, що мені дуже подобається. Виглядає справді так. І от тепер питання для Фламінго, для чого була ця Drow Ranger, якщо немає що під неї брати. Ну, як варіант, Пугна є, звичайно, завжди, для того, щоб далі давити, пушити. Загалом, що от... Фантомка, вона гарно виглядає. Пугна, та, непогано. До речі, що от ми з тобою всі ігри говорили про Диспрофіт. Можливо, зараз прийшов час. Може, її час, так, і хотів би побачити. Підровку, здається, непогано, мідлі постоїть плюс-мінус, будуть пушити, давити, все як люблять Фламінго. Загалом виглядає непогано. Але мені здається, про цього героя вже просто всі забули. І вже дуже давно ніхто не пікає. Ні на прос-сцені, ні в пабліках. Я гадаю, вона повернеться в піки і бани, тому що це дуже сильний, як на мене, зараз герой. Там, погоджуюсь. Інвокер появляється у нас. Так, виходить інвокер, і що інвокер? Інвокер
Ну, і окраставкою непогано, в принципі. Так, під Бістмастера ще не забанили, вони грали з ним, і інвокер дуже гарно комбінував свої сенстрайки з рором цього Бістмастера. Ну і тут Біст, в принципі, непоганий такий фронтлайнер, який може йти, станете, починати файти. Так, давайте мені зараз подобається цей герой. Плюс кабанчики під аурою Дроворенджер дуже добре навалюють. Та ці кабанчики і Гримстрока загризуть з ногами. 100% погоджуюсь. Ну там, непоганий біст герой тут, в принципі. Хоча Кентавр теж непоганий був, для того, щоб тікати від Фантомки, плюс лінію непогано стоїть. Але от мені, чесно кажучи, якщо Фламінго зараз на 9-й заберуть, на 20-й пік заберуть Бістмастера, це буде досить сильно. Тут питання вже в тому, що Фламінго потрібно забанити. А я не розумію, чому на 4-й пік не взяти з цього Бістмастера, тому що інвокера ви ну, на останній? Ну, мені здається, що їм би забанили інвокера. Там можливо, що... так. Кого? Якраз, ну, в тих іграх, які ми бачили, то така гра, де мідер виділився, це саме на інвокері. І він досить непогано відіграв. І я думаю, цього би героя просто підбанили. Amazing. Тому вони вирішили його наперед взяти. До речі, грамотний бан Магнуса, щоб не було Магнус Фантомка. Тобто вони могли спокійно би зробити трійку Санкінг, четвірка Магнус, Грім, п'ятірка. Або п'ятірка Магнус, четвірка Грім, неважливо. ВРК мід проти інвокера непогано стоїть, і фантомка би просто качалася під цим Магнусом. Бістмастер, ну це очікуваний пік. Непогано в нас з тобою сьогодні вдається вгадувати піки. Так, прогноз наш справдився, так що. Щоб вгадати, що візьмуть на останній пік, чим ну, закриють. Не до кінця, не бачили ми ігор Amazing, нам важко сказати по їхніх іграх, то на кому хто чим грає. Навіть не до кінця зрозуміло, хто на яку позицію хоче йти. От був Магнус, непоганий, в принципі, в загальному, по задумці, як герой. І чесно, мені зараз подобається Резор. От, Резор би зайшов класно для Amazing. Ну, щось таке активне і потрібне добирати. ДП, я гадав, ну, можливо, і ДП, але Queen of Pain. Queen of Pain не заходить, я гадаю, а Темпларка... Ембер Спіріт, непоганий. Ембер Спіріт. Темпларка повільно під Фантомкою. А от Ember Spirit, Razor, це класні герої, мені подобається. Тобто буде чим і добиратися до Дроворенджера, буде ще один додатковий кетч. Можливо, вони ще думають в комбу під Грімстроука якогось героя? Проти інвокера Ember Spirit, ну, якось так, собі стоїть. Він досить непогано стоїть, Мідлейн. Тобто він до 6-го стоїть досить непогано, потім йде розвалює карту, потім купляє Аганім, йому довольні. Так, Аганім ми побачили, на півкарти викидує своїх клонів. 100%. Ну, ще як варіант може бути ОД. В принципі, так, ти бачиш Сало? Грав. Сало у нас в бані, може щось таке з прокастом хорошим, щось таке. ОД, кажу, ОД може бути ще. Як варіант, так. Як опція. Так, ну що ж. Хускар. Ого. Цікаво. Ого, ну в принципі це хороший пік. Єдиний мінус Хускара в тому, що Дроворенджер його пробиває. Але тут є герої, які до неї добираються, тому він, напевно, цього не боїться. Ну, агресія на гра... агресію. Так, тут вся гра буде вирішуватись на мідлі, знову ж таки, як попередня, напевно. Тобто, тут, скоріш за все, інвокер мав би програвати мід Хускару. Після левелу так 5-го. Може слабнути якось? Залежить від виконання. Ну, тут залежить від виконання. Якщо інвокер доб'є на пару кріпів більше своїх, получить швидший рівень, може її підрозвалити. А ми бачили, цей хлопчина досить непогано грає. Так, і як він зараз зіграє? Може... перенервував. Головне, так, щоб не нервувався. Рівна гра, і мені прогнозувати складно дуже в цій грі. Мені подобається і Фламінго пік, і Amazing пік, ну, вони ж все-таки в фіналі, лузерів, но в фіналі. Так, в фіналі лузерів, ну, мені Amazing пік не дуже подобається тим, що є Фантомка, яка хоче пофармити, а є Хускар, який хоче попушити. І от то не дуже сходиться. До речі, на фіналах півфінал лузерів.
Так, півфінал, півфінал. На лузерів буде наступний матч. До речі, паралельно матч вже так само стартанув, там вже перша хвилина. Якраз там в піку є Розор. Ну там, в принципі, в піку Харків і Спортс досить непогано виглядають, мали би вигравати. Херсон і Спортс, Херсон, точніше. Мали би вигравати. А ми переходимо до нашого матчу. Герої вже розібрали, гра вже почалася, смуки ніхто не юзає. Всі до відповідному п'ютюні. П'ютюні. Так, п'ютюні — це круто, до речі. От, п'ютюні — це шикарно. А саме шикарне п'ютюні в п'ютюнях то, що їх можна давати ворожій команді, тобто ворожому гравцю. Ні, смоки розбили, ти дивись. П'ятьох. Ага. Команда Дайер. Команда п'ятьми розбила смок. Планує і показують, очі, що потрібно... А, я зрозумів, вони бачили, що виходять триплою завжди. Та-та-та, вони бачили Фламінго в попередніх іграх, напевно. А вони завжди все роблять однаково. Та-та-та, в них однаковий плейстайл. І зараз хочуть цю триплу... Заходять в спину. І ще ніхто з команди Фламінго не залишився наверху. І це помилка, дуже велика помилка. Оскільки завжди потрібно одного героя залишати зверху, щоб дати віжен. І ще й могли забрати Абадона, до речі, якщо б Санкінг зробив маленький крочок вліво. Так, ну що, три руни зараз не для Фламінго. Перша гра, де три руни не для Фламінго. Ну, можливо, друга, ладно. Ми не бачили їхню гру всі ці вінерів. І перетягуються. Ну, це буде лінія Фантомка Грімстрок, чесно кажучи, мені ця лінія не дуже подобається. Хоча з іншої сторони, вони знають, що Фламінго завжди ставлять тріплу. Тому Грім може підрозвалити цих кабанчиків. Битва починається. Так і що, може ще й цю? Ні, не забирають. Так, але а потрібно ж їх забрати. Фантомка ж забирає їхню руну. Ні, не хоче. Ні, не хоче. Чу, я гадав дві. Так, дві-дві буде по рунам. Чу. Спокійно би забирали руни. Ну, помилка. Маленька помилка. Так, а кому ФБ віддали? Фантомка, Фантомка 200. Ну, 300 монет. Практично, так. До речі, по рунах 2-2, так. Ми думали, буде 3-1. І що, зразу фласочку приніс собі Хускар, і... Ну і все. Ну, я гадаю, що Хускар повинен переграти свого суперника. Так, Грімстрок. Грімстрок активно виходить, і що? Не дістав. Ну, інвокер задонайдив дальнього кріпа. Так що... Так ще... можуть бути проблеми. Потім ми бачимо, розмінюються герої. Ну, це вже розміни, а не просто кіли, як було в попередніх картах. І бачимо, тут вже буде не така проста лінія для Дровренджер. Щось мені підказує. Так, також активно починається гру. Ну, звичайно. І ось знову ж таки, все, що потрібно зробити, це просто піти на Віндренджер і відвести одну пачку кріпів. Для того, щоб лінія зруйнувалася і було легше стояти. Зараз Віндренджер потрібно взяти все ж таки другий левел. Так, у нас напад на Бістмастера, але він під... Це такий мікро-напад, малесенький. Так, ну, вже просів, але живе. Так, ну, я розумію... Абадона зараз можна так вбити. Ще одна так вбиває. Гарно підловила, або він хотів задонайдитись, але йому не хватило демеджу, щоб задонайдитись. Але чи Сент Кінг вмирає, так? Ні. Відходить в ліса, речі, і його... Ні, не побачили куру. І зараз може вмирати Джекіру, зв'язка є. Але не підуть далі. Так, але... Зараз складно. Так, другий левел має, ВРка, і що, Віндран, і вже гарно на лінії стоїть. Ну, бачимо, Хускар вже під душою інвокера. І Хускар помирає? Ні, не помирає. Ще живе. І ще живе. Виживає, ще виживає, так. І інвокер перший вибирає. Боже, дуже гарно грає він інвокера. Інвокер виживе, до речі, скоріш за все. Так, потрібно... Так, так інвокер виживає. Виживає. Ого. Ні, ну це просто... Засолка від інвокера. І зверху виживає Сент Кінг. Виживає Сент Кінг. Ач, розвернувся, але все одно виживе. Так, а що, зараз буде щось цікаве, ти дивись, знову напад, скоріше всього, на інвокера, і Грімстрок в інвізі, так, ну, що, закинуть? Але Хускар спалив це все. Так, все, просто не збив, збив. Грімстрок? Ну, збив, і... ні, він за це не помре, звичайно. Він тільки збив, фласочку не збив зараз. В топі, до речі, Фантомка досить непогано стоїть, хочу сказати. Все, і Дровка також. Дровренджер також стоїть рівно. От ми вже дивимося другу гру за цим Бістмастером, і ну от...
не давить він лінію так, як би мав давити, мені здається. Проти мілі героя? Так, не мав набагато більше виносити, набагато більше давити героїв, але... Але. Ну поки що я бачу, що рівно йдуть. І Хускар йде 12 на 12 з інвокером. Ну так, хоча у Фантомки більше динає. До речі, забирають Джакіру. Так, вбивають Джакіру у нас так. Мають бути все одно. І, до речі, вб'ють ще Бадона? Або ні, ні. Так, потрібно відхилювати, динаєтись та все, відходити на тавер. Ну, не знаю, що потрібно, в нього досить багато мани. Він може не захотіти, може пожадничати. А, так у нього дуже багато манго. Це і хіл у нього 7 плюс. Ну, маю на увазі манго, звичайно. Але зараз знову будуть вбивати Джакіру, мені здається, підставляється. Чомусь весь час він. Але й. Немає піску. Павершотом не попадає вона. В розмін з Санкінгом. Так, але потрібно було так, динається все ж таки. Це краще команди Фламінго, тому що Дерев Рейнджер забирає кіл. Як зараз боляче Хускару. Він все ж таки з брасерами не дуже сильно просідає. Під екзортом. Але руна. Регенерація, до речі, в боті, ніхто не йде її чекати. Так. Дивно, гравці, до речі, от ні в одній з наших ігор ніхто не ходив перевіряти бот-руну. Ні топ-руни, ні бот-руни. Так, йде Хускар, а там завжди у нас що? Подвійний демпл. Санстрайк і майже вбиває. Чи доб'є Абадон, і Абадон повинен робити цей кіл, але не дотягується. Ні, не дотягується. Ставить собі вард, ставить вард для того, щоб мати віжен, але все одно не дотягується. Так, ну що, хто? Ніхто не бачить цю руну. Ну щось так... Так, бачать. Це Хускар сказав Верці, напевно. І Верка зараз забере. І виход на мідову лінію, так? Так, все правильно, на мідлейн. До речі, 3-1 по рунах. Команда пітьми забирає 3 руни. Тут легенький кіл повинен бути, без ніяких проблем. Хоча інвіз, а без детекшена. Інвіз не контриться. Ну, це скоріше... Ну, добре зробив інвокер, не розпанікував, не почав там піднімати ніякі вітра, просто чітко інвіз нажав, все, відійшов. Понадіявся на те, що там не було розсвітки, і її і не виявилось, так що все чітко з ним. В боті, до речі, вихід на Віндрейнджер, точніше, вихід на Дровренджер. Боже, Віндрейнджер, Дровренджер. Ну, вже у Дровки є 3 врайсбенди, тапок. Все непогано. Ну, але так. зараз, чи вмирає у нас Бістмастер? Так, повинен вмирати, ну ще, ні. Розійшлися. До але Сен Кінг вмирає. І ще заберуть Грімстроука, скоріш за все? Ні. Він вже під тавером. І що? Та й не потрібно йти. Ні. Так, Санстрайк. Мімо. І забирають, до речі... Абадона. І зараз вихід знову ж таки на Дровренджер. І заберуть Дровренджер. І ще заберуть Сен Кінга, бо він так підставився. Ще... Ой, точніше, Джекіру, бо він підставився. Так, ще мінус 3. Так, ну що, підкоп? Так, підкоп є, ну пригай, що? Так, але... Чому так довго думав? Абадон на розвороті Верку, бувайте, ще йде за... Санстрайк? Ні. Майже. Зверху, до речі, Хускар вийшов в інвізі на Бістмастера, забирають Бістмастера. Так що, Сандкінг, чи виживе він тут? Чи доб'ють все ж таки якось? Так Бістмастер вже вбиває... Я так розумію, так, Хускар прийшов і вбив його. Все правильно. Ну тут помилка від Санкінга, він мав раніше робити кіл. Так, потрібно було б все-таки підкопувати, а він не бачив, я так гадаю, цих героїв. А в нього вард стоїть, він це бачив, я думаю, він просто не хотів тратити ману. Ну що, ВРК? Потрібно добувати зараз Скорпіона, так, не ой, бачив. Ой, гарний шейкл. Гарно зв'язав. І ще подавно тичечка, ні! Боже, як він грає. Що у нас по Хускару? Ну ти бачиш, у Фантомки все дуже... Вона добре. Два рази по кріпам. Дуже гарно випереджає Дровку. До речі, могла би зібрати Мідас в цій грі. Досить непоганий ітем. Зараз саме через Мідас із нею збирати Фантомок. Знову на Дровренджер напад. І Скорпіон виживає. Дуже активна у нас гра на нижній лінії. Одні і другі намагаються щось зробити. Тут Абадон дуже сильний. Абадон дуже багато виграє в таких переміщеннях.
До речі, Сентрі поставили, чуть-чуть він не дістає до обсервера ворда. Прям от пару дотаметрів. Так, вихід на мід, я бачу. Рор і вбивають. Легко вбивають. Ну тут все справедливо. Хускар взяв руну, пішов, вбив Бісмастера. Бісмастер взяв і вийшов в мід, вбив Хускара. І каже, нема чого приходити до мене на лінію. Так, так, так. Чого ти забув у мене, я перейду до тебе. 100%. Відзонили, до речі, бачимо Санкінга, але зараз дуже багато кріпів іде під тавер. Ну, як пачка одна кріпів іде під тавер. До речі, Санкінг підставився, ну не повинен тут помирати. Шейклом не попадає. Тут Абадон чисто виграє лінію. До речі, в топі вихід на Бісмастера. Так, ставить він кабанчик. Кабанчик промазує. І фантомочка знаходить. Ні-ні-ні, мансить. Боже, кріп, просто кріп, кріп. Просто малесенький кріп з ХП на одну тичку, якого вони тільки зараз добили, так, спас Бісмастера. А у нього ТП є чи ні? Просто ні, немає ТП, потрібно шукати його, ну, знову не туди ще. Фантомка, що ж ти... Мені здається, on my way. Так, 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 знайшла. Так, буває, ні, знову. Так, буває. Добив, гарно, гарно. Мені здається, на фантомці гравець просто сам себе перемудрував, бо він думав, що Бісмастер буде якось мансити, а він просто туди-сюди ходив. Так, ВРК у нас нападає на Джакіро. Нажимаю. Фокусфайр врубила, але... Чи вийде щось? Так, дровку підловили, але ВРК біжить з фокусфайром за драконом, це... Так, вбивають Абадона, п'ятий левел. Так і вбить Джакіро? Ні, не вбивають. Ні, Джакіро, так що ти робиш? На мідовій лінії знову. Соло кіл від Хускара. Просолка. Так, ну що, нам знову на подвійну шкоду ВЗ з тобою, так? 100%. Хто побачить? Рунки, 10 хвилина. Зараз би мав Грім побачити. Так, Грім побачив. Грімстрок побачив. Грімстрок, Абадон. Так, Абадон підставився п'ятий, але ні, дракон сюди летить і фантомка відходить. Так, ну що, дуже щас буде сильного на Хускарі, ну. Де бот? Санкінг розставив орди, ну зараз буду дайвити за тавер, скоріш за все. Дровку від цього дракона вбувати, а дровка відчуває, ах, що робить. Ну що, зараз. Я б спушив зараз, чому? Ні. Ну так, з додачі, чому ні. А ти бачиш, просканував Джакіро. Так, ну що, ні, лайфбрейк не докидує. Ну що? Розмін лініями чи що? Фантомки на фантомку виходить? Звідси. Так, уже є колдснеп і метеор по голові, але вона чує, відчуває щось. Не можуть її знайти. Розвіюється блюр, вона розуміє, що щось тут не те. І просто йде на мід. Все правильно робить, все гарно. Так, знову фокусфайр на тавер у нас, а кудись у нас Хускар активно дуже переходить на мідову лінію і чи... Хочуть знайти дровренджер, я думаю. Так, шукай дровку. Але побачили його на тавері. Він сам спалився. Ну, дровка фармить еншентів, намагається вона їх фармити, але ну не працює вже це її. Цікаво, чи... Вона розуміла це. Так, вона розуміє, що вже от стріли не працюють на еншентів. І це не дуже активний фарм, не такий активний, як був раніше. На дровці вже не можна фармити оцей. Ці три кемпи називаються трійка, і їх фармити вже не можна. Так, ну що, ми бачили, що падає лінія перша. Перший тавер падає на нижній лінії, і це команда Фламінго. А зараз щось не виходить. Ну, так, Бісмастер помирає чи ні? Забирає тавер. Повинен помирати, так, помирає. Самонадіяне. Ну тут, по-перше, в них забрали Vengeful Spirit, яка давала можливість забрати швидко тавер. А по-друге, досить непогано відстояли лінію. Так, ну інвокер потрібен. Дровка підходить, четверо сидять на одному Санкінгу. Переключаючи вони на Хускара, але що... Заставить просто трьох героїв! Не... І Хускар на... Виживає. Так, виживає. І Санстрайк, ти долю... Дуже... Небагато. Небагато вистачило, так. Ну там просто, чесно кажучи, ходити без віжену на Санкінга – це трішки помилка, тому що завжди потрібно мати віжену цього. А Хускар вже в бійці, ну що, дровка, лови. Ну, але так, Хускар вмирає, дровка. І повершот по двох героях, до речі.
Так, ще ульта Грімстрока, так, Фокус Файр по інвокеру, інвокер падає, що і за хвостом виходять, але тут, як але тут у нас Торгману захищають. Тестмастер. Сам але Кінг дуже виживає. Капає круто зараз. Виживає. Так, ВРК ще й зв'язує, так біги, що? А чому Віндран? Віндран, що ж це було? Намагається Бадон добити Гріма, але Грім відходить. Грім виживає, але я щось не розумію. Грім дає Сайленс. Це грамотно робить. Все, нічого у нього немає, так що? Кінга немає віжену, хлопчина просто закатується, закопує. Санстрайк, що все збиває? Так. Оце гра. І Джекіро. Фантомка вбиває Джекіро. Але зараз будуть забирати Фантомку. Так, і що, крит? Шальний крит! А ну? Сент Кінг підкопує двоїх, так? Вбивають на розвороті двоїх, вирка. Не вбиває нікого. Потрійне вбивство до інвокера, і в нього вже практично ганім, до речі. Грає без Мідаса завжди. Вже як знову так. Відкидається метеором в мідлі. Будете просто дофармлювати свій ганім. Так, ну що, армлет є? Ні, армлет ще не... Так, чи летить армлет? Пускай. Не розумію. Ні, нема ще. На базі лежить маса. Так, дровка підставилася. Потрібно вбивати. Фокус Файр дуже слабенький зараз, але... Грімстрок стало по двоїм, закидує... Так, вбивають, мінус два. Ні, ще виживає. Так, але потрібно... Рор! Так, Санстрайк вбиває знову! Це три героя і два кіла для Phantom Assassin. Що в неї вже є дезолятор на 15-й хвилині, це досить непогано. А інвокер домінує. Інвокер вже ганім. Так, ну що, Хускар виходить, ніхто про це не знає. 2-2 по рунах. Але Хускар чи вийде у нього з... Ну... В загальному, якщо Рошан не буде його башити, все би мало вийти. Але... Поки що стоїть. Хтось йому поміг? Дуже на тоненького. Санкінга вбивають мідлі, до речі. Ну, пробують вбити, але... Викопується Санкінг. Так, вбивають. На 15-й хвилині вони вбивають Рошана і... Фантом Асасин чомусь бере Аєгіс, хоча би мав би брати Ускар. У неї... Дезоль. Так що, Санстрайк, в кого? Ні, не бачу в кого. Це в Хускара на мідлі намагався зробити фрікіл. Не вистачило трішки. Так, не вистачило, так. До речі, хочу відмітити, непоганий віжен стоїть від команди Dire. Так, знову... Від сил пітьми? Віндреджер когось схопили, чи ні? Ні. Сенкінгнес в лісах. Є сентрі, але є сентрі варт. Просвітило Сенкінга. Підкоп вниз? Ну, це задалеко. Знову понадіявся на те, що не буде ніякого детекшену, але ну, це вже занагло. Так, ну що, чому ж фантомці віддали Аєгіс, чи що? А де він? Ага, ні, це не фантомці віддали, а фантомка знищує Егіду. Фантомка випадково задонайдила Егіду. Ось так? Я щось не розумію. Чому? Ну, я думаю, він просто коли... В доті можна бити правою кнопкою мишки. Ну, нажимати правою кнопкою мишки і бити. Можна бити через атаку. Через так, кнопку А. Я думаю, просто випадково. Він бив Рошана через атаку, через кнопку А. І випадково задонайдив. Так, ну, йому команда сказала дякую за це. Хускар, напевно, був дуже радий. Щиро. Я думаю, до речі, оцей Санстрайк, який летів Хускара в мідлі, коли Хускара не дала Аєгіс, якщо б він вмер, я думаю, це б міг бути рейдж байбек. Так. І що, то він так обузив цей армлет, але... Так, старався. Так, знову вбивство. Лютує вже у нас Good One. Ну, показує непогану гру на інвокері. По більшій мірі не помиляється. Непогано жма кнопки. Так, Дровренджер що? Байт на Дровренджер, до речі. Інвокер притепешився, і навіть це легенький кіл на Хускару. Боже, інвокер просто солить гру поки що. Недаремно цьому хлопцю беруть інвокера. Так, потрібно банити проти нього, все ж таки. Половина БКБ вже є.
А ти бачиш, що Бісмастер грає, як і на останніх іграх, він вже з Володимиром і підпушує одну лінію спокійнесенько і все. Ще тільки Нікрів не хватає. Ну і з його геймплеєм йому краще брати Нікрів. Так, він Блінк, також він грав з Блінком і з Володимиром, але вони закінчили вже тоді, на цій хвилині. А в цій грі, я думаю, краще було б взяти Некрономіканс і ще більше пушити, ще більше фармити. Так, ну що, БКБ на Фантомці у нас планується. Ну, в інвокарі, до речі, БКБ буде швидше. Тут БКБ його практично від цього спасає. Фантомка не захоче, я думаю, пригати в БКБ. Без контролю воно пригати не буде. Так, вихід, вихід від команди Темряви у нас на шрайні. Трішечки не вистачає, щоб побачити на скану своїх суперників, але інвокер вже на топову лінію зміщується і повинен... Так, кабанчик... Ні, не бачить, бачить Санкінга, і повинні вони вбивати зараз Санкінга. Ну, і Санкінга все дуже погано по нетворсу. Так, ну щось... Не... Помазує всіма кнопками, Санкінг непогано ховається, викопується... І робить ТП, так. І... Вистачає, вистачає, робить. Молодчина. За це, напевно, за цю невдачу заберуть мідловий тавер. Скоріше за все, команда сили пітьми. Так, він сказав своїм хлопцям інформацію, що я забайтив, я відійшов, все добре. Диві, хочуть дефати, стягуються герої, але ну це помилка, скоріш за все. Макропірула? Ні, макропірула не ложить. Але дровка може і померти. Ну, так, помирає дровка! Помирає. Без шансів для неї, чесно кажучи, санстрайк. Нова санстрайк? Ні. Не... Від манцев. В інвізі. Так, амулет є, но Грімструк ще його не апнув. Так, ну що, потрібна Джакіра на цього дракона чи ні? Хоче, хоче, Хускар. Так, ну... вихід. Так, вбивай, вбивай його. Ну що? Ще декілька... Грім не дістав. Не дістав Грім, але Рор і... За це помер, скажіть за все. За це помер, так. Не встигає. І Віндренджер не пробиває цього. До речі, Вакер соло-кіл на Темпларці зробив. На Фантомці? На Фантомці, так. Соло-кіл для Інвокера. Круто. Щось Інвокер солить. Дуже сильно грає зараз. От єдине, що не вистачає, це Санкінгу Блінк, Фантомці БКБ, і, в принципі, команда Сили Пітьми може вже закінчувати цю гру. Але от Інвокер не йде... Рушить їхні плани всі абсолютно. Так, ну що, вітра? Грімструк повинен вмирати зараз? Ні. Все ж таки інвіз у нього є, у нього вже є Глімір Кейп. Ну, відкидується трішечки Powershot. Stroke of Fate ще нема, ну, мани нема. Повинен забирати мідову лінію, а як він не зв'язав? Такий же шекл красивий був. Ну, могли спробувати задонайдити тавер, але... Ой, вривається. Так, ну що, Бісмастер вривається, але Рору нема, так Санстрайк на двох ділять. Не хватило, трішки не хватило, щоб дістати айспасом. Ну знову давлять. Нав'язують свою гру. Це мені подобається, коли команда знає, що робити, нав'язує. Іде вперед. Санкінг, до речі, з тих всіх переміщень вже майже Блінк вифармив свій. Це круто для нього. Так, 150 монет і він буде загальним. Він вакер через 1000 БКБ. Але для того БКБ потрібно дожити і бажано не встрівати ні в які піки. Ну ситуація зараз так, віддавати. Фантомці, чому ж, ну, він Рейнджер забирає. Так, Бісмастер, бачить Бісмастера, чи сало... Ой, не дістає. Не дістає трішечки, але... Так, клінок по двом. Вмирає у нас же Грімструк. Досить виживає, ще нажимає купа кнопок. До побачення Фантомка. Хускар один проти всіх. Хускар тут повинен всіх вбивати, по ідеї. Ні, не вбиває. Ні, не вбиває. Просто б'єдровка. Ну, це помилка від Верки. Абсолютно помилка від Верки. Класно розіграли хлопці за сили сяйва. Дровка вчасно підійшла, форставчики і спас. Непогано. Так, ну все ж таки, навіщо потрібно було Віндренджер цю... Шкоду брати, дабл шкоду. Двійну там. Ну і там Джакіра. Дуже гарно зіграв Джакіра, дав шикарний айспас по двох героях. Дуже довго пожив, при тому, що його фокусила ВРК з подвійним демеджем.
видав всі свої кнопки і в загальному все круто зробив. От він, мені здається, в соло виграв цей. Файт. Так, саме так. Ну і зараз намагаються легенько підпушити бот. Мені здається, будуть пробувати забирати цього Грімстропа, який стоїть і надоїдливо відпушує. Але ще кулдаун ультімейта 20 секунд. Фантомка хоче БКБ. Фантомці треба ще 1000 до БКБ. Дуже важко її без БКБ проводити. А інвокера вже повинен бути БКБ, але ти бачиш, що немає кури, так? Ну, все правильно. До речі, Алебардо робить Бістмастер наступним ітемом. Непоганий варіант проти Хускара Фантомки. Звичайно, бажано встигнути до БКБ нажати цей предмет, але думаю, все вийде в нього. Біст непогано грає, от ховається, завжди намагається знайти кіли, грає активно, не показується на картах. Це дуже класно, що він не показується зараз на карті. Тобто гравці команди Пітьми весь час напружені, бо вони не бачать його. Ну зараз вже бачать під вардом, але до цього не бачили. Хускара видно в топі. Силися його зараз би мали би хотіти приймати файт, а з ними немає інвокера. Інвокер, так, напевно, що? А дровка піку має, але кукурин нема зараз. Так, Берка має... Так, вона має, до речі, бачить невидимість. Дров... Бачить Дровранджер, підкопують її. Сайленс, одразу всі кнопки в неї, і це легенький кіл. До речі, ще підставився Джекіром. Так, і знову... Грімстрок ультує, мінус Джекіро, і це буде мінус Абадон, скоріш за все. Ну, після ультимейту. Так, але тут інвокер, він вже... А даремно він приходить. Даремно інвокер прийшов, немає БКБ в нього, він ще його має на базі. І в результаті помирає 4 героя. І знаєш, чому це все? Через те, що просто немає кури. Так, або так, так. Є кура, але хлопці просто пожадничали. Не захотіли робити ТП додому, щоб забрати свої артефакти. І зразу, знову підсумок бою у нас показує, що команда... Знову міні-камбек у нас є. Перевага 3000 після цієї драки, все ж таки. Ну, якщо подивитися по графіках, то там у нас такі хвильки непогані. Так і два тавера падає. Я гадаю, що ні. Все ж таки показують, що... Я так розумію, на Т3 будуть заходити, чи ні? Чому вони стягнули Хускара, хоча він міг спушити лінію? Ні, відходять, Я думаю, вони хочуть Рушана піти. Приблизні таймінги в них повинні бути. Так, то тільки потрібно не добувати АЄ. Ну так, звичайно, звичайно. Рушан дуже швидко заспавнився на цей раз, до речі. Мінімальні таймінги були. Так. І, ну, повинні усвідомлювати команда Сила Пітьми, що Рушан вже є. От йде якраз Санкін, зайшов, причекав, все. Буде зараз пінгувати на Рушана, буде пінгувати хлопці, давайте віжн поставимо. А Грімструк вже біжить, у нього і руна чарівництва. І... Так. Чекає, ну, чекає, також знають інфу, що Рошан є. І зараз буде гаряче. І Санстрайк зав'язали. Так, ну що, Грімстрок виходить, все ж таки варди треба виставити. Так, ставить варди. Але це варди вихід зразу... у нас на... Так, вихід блінд буде. Так, рор. І що, вихід у нас на Хускара? Вбивають Хускара. Ну все. Це і дуже хороше. Дуже хороше вбивство перед Рошаном. Варт одразу знімають. Так, але Хускар має вже БКБ. 10 секунд на БКБ. Але за це, мені здається, Рошана зараз заберуть. Так, і мені здається, що все ж таки нема Хускара битися. Але є ще епіцентр, ми не забуваємо про це. І я так, так, Soulbind є. Ну що, ВРК закидує повершути. Хускар 18 секунд. Зараз не буде всієї мани, БКБ прожимає Фантомка. Можна дуже гарно вірватися, до речі. Вривається Санкінг, стан по трьом героям, по двом героям, оскільки він викрив БКБ. Фантомка нікого не може вбити, за дію свого БКБ. Дровку вбили. Дровку вбили, але закінчується БКБ на Фантомці, їй вже потрібно відходити, оскільки якщо її тут піймають, то вже не відпустять. Так, ну що, Хускар, Хускар летить, чи що вони віддають цей? Плейбек. Гнім строк. Бояться віддати цього Рошана. Ну все, Дровренджер пише в чат назад, і скоріш за все команда відійде. Якщо вони тут будуть лишатися, я думаю, це буде помилка. Оскільки у Хускара є 10-секундне БКБ. Так, ну потрібно не віддавати цього Рошана. Що у нас? ЄМП скастує у нас інвокер, він... Торнадо ЄМП, Торнадо Санстрайк, так. І вбив!
Пишло, Ні, не попав, і... не попав санстрайком. Нервує інвокер. Але... Так, рор і вбивають, знову вбивають у нас Хускара. У Хускара байбека, я так розумію, нема. Віндренджер... Біжуть за інвокером? Так, а інвокера, ну... Так, бачили. Але вже є ВРК. Є вже Троуренджер. Так, ну що, дуже гарний підкоп і крит. Але Джекіро сейвить, Джекіро сейвить. Та, вже дровка прийшла. Абадон живе просто на 50 хп. Так, ну що, Грімстрок, він... Так. Зараз інша команда хоче забирати Рошана. Ну тут я не розумію, чому Хускар самостійно намагається БКБ прожимає у нас Фантомка і дрогці. Так, ну що, крит буде? Так, вийшов погуляти крит. Подвійне вбивство. І що, Рошан? Так, скільки вони зараз билися на цій точці? Хвилин 5. Дуже довго. Так, хвилини 4-5 точно. І хоче Бісмастер забрати Рошана. Але ж зараз його заберуть. Гіда забирає ВР, але Рошана забирає... А сир, хто забрав сир? Сир забрав Бісмастер. Бісмастер. Бісмастер забрав Рошана, забрав сир, але я дав Гіду. Все дуже круто зробив. Вижав максимум з цієї ситуації. Але мені але чомусь здається, що... Але байбек є чи ні? Так, байбеки є, мені здається, його зафорсять на байбеки. Так, дровка з байбеком у нас і Бісмастер з байбеком. Джакіро також. Так всі мають байбек, якщо... Так, всі мають байбек. Я так бачу, Сенкін вже підходить, блін, є епіцентр, є, ну потрібно йти. Так що напад у нас на Фантомка. Фантомку. Фантомка БКБ, є в неї БКБ? Так, секунду, вона буде битися. Всі прожимають БКБН, взагалі не зрозуміло, що твориться. Хускар вривається самостійно, переключає армлет, виживає, але ненадовго. Але що він? Ну, він не вбивав інвокера, він же БКБ прожав. Егіда по того закрив. Переоцінив себе Хускар, задалеко зайшов. Щось хвилювання відчувається зараз у команді. І у одних, і других, все правда. Хвилювання відчувається, гра така досить напружена. До речі, у нас 20 глядачів на трансляції. Поки за тисячу, всім приємно, що нас тільки дивиться. Всіх вітаю. Та, всім привіт. Гра, в принципі, реально цікава, тому що досить рівна. Це от перша гра, напевно, за сьогоднішній день, яка йде не в одну калітку, а з переворотами. Ту іншу сторону вже 31 хвилини йде. Це, напевно, найдовша гра на нашій трансляції. Так, але відчувається переживання гравців. І от це трішки відбувається на самій грі. Ну, але нічого страшного. З переживаннями треба справлятися, до них потрібно привикати. Підозрюю, зараз повинен бути смок. Так. Від команди Дайер. Та, вони смоки, смоки. Так, епіцентр зараз... є? Є так. Епіцентр. Так, зустрічаю вони Абадона, і що, вбивають? Але... Потрібно вбити, хоча б його. Не хочеться вбивати Абадона першим, оскільки він все одно... Торнадо в трьох! Хускар без мани практично. Хускар з БКБ, зараз потрібно влітати. Ну, так, що? Літає? Ні. А Грімстрок? Сало по двом, по Грімстрок відкидується. Два дротики в спину, і що? Крит вбивають виходить. Верка у нас вбиває разом з Фантомкою. Фантомка буде йти далі. Зацепили інвокера? Але тут Шрайн. Не пригнула. І там ще й сир був у інвокера. Ну, бачите, одного Бісмастера його повинні забирати, в принципі. Ні, у Бісмастера був сир, чи у кого, у інвокера? Передали. Сир інвокер. Так, знову торнадо. Але вбіть Бісмастера. Повинні вбивати. Санстрайк? Ой. Трішки не вбив цю ВРку, а в неї Аєгіс. Небагато не хватило знову. Ну, от в цій грі інвокер... В попередній грі він набагато більше кілів робив самими санстрайками, і тому у нього було набагато більше саме. Так, ну що, потрапляй на дровці. Виправить ситуацію чи ні? Чесно сумніваюсь, без БКБ їй тут дуже важко. А Фантомка бачить, що потрібно вже МКБ збирати чи ні? Що вона? Так, вона башак бере і телепортується. Так, Сенкін підкопує її. Шальний крит? Ні? Так? Так, ну все, потрібно вбивати цю дровку. Зараз побачимо. Ні, все. Шальний крит і все. Чесно кажучи, Фантомці тут немає особливого резону збирати МКБ.
оскільки поки Draw Ranger буде без БКБшки, в неї просто буде влітати або ВРК, або Sun King і вбивати її в соло. Тобто Фантомка має інакші цілі, такі як Джекіро, Бістмастер, Інвокер. Для вбивства, мені здається, тому не буде вона форсити цей ітем. Інвокер промазується. Торнадо закидало, так. Закидало, промазує. Я гадав, що він побачив Perseverance в його слоті і гадав, що він рефрешер бере, але це у нас лінка буде, лінка. Так, а що, Аєгіс є ще чи ні? Він вже пропав. Так, пропав. Знову так, стало пропало, под... Гіда пропала вже. Як ВРК зараз заультила? Заультила непогано, але не зв'язала, але тут розбирають інвокера, скоріш за все. Інвокер падає, так, байбек інвокер потрібно робити. Робить байбек. А Бадона, до речі, прив'язує. Дуже гарно, Бадона підняли в Юл, Бісмастера забирають, Джекіро робить непогані... Нажимає непогану кнопку, але тут далі виривається ВРК, ВРК просто не зупинна, але Хускар знову... Тільки не під фонтан, ні, не треба, всі викупи були. Ух, Хускар, що робить? Заходить. Це СНГ Дота, ще не вбили. Так, Санстрайк трішки знову! Не вистачає. Ну, в принципі, в будь-якому випадку це непогано. Зав'язали всі байбеки. Так, ну розвели на байбеки все ж таки, але потрібно... Тавер-то стоїть, а вони чомусь під фонтан бігли. Ну, всі далі просто фармлять, будуть чекати Хускара. Ну, мають можливість забрати руни баунті в боті, знову подвійна шкода. Ну і в разі любої смерті або Draw Ranger, або Інвокера. Байбеків вже не буде. Ну, можливо, ще дровка свій дофармить. Але у всіх інакших героїв її команди байбеку не буде. Так, а Фантомка що хоче? Так, Абіса вона хоче, я бачу. Що ще хто планує у нас взяти? Draw Ranger буде брати БКБ. Ну, тут цікаво, чи буде вона лишати на байбек, чи буде зразу брати БКБ. Ну, ти бачиш, все ж таки Бістмастер спочатку взяв Алебарду собі, так? А потім тільки йде в Некрономікони. Ну, я ще, до речі, не бачив ніякого нормального використання в Лебарду. Я так, тільки на тій затяжній бійці на Рошані бачив, що так, він... Так, там було, але так не сказати, що ця Лебарда зараз порішає. Так, а смоки, зараз тихенько виходять, вони на суперника чи відчувають якісь Торнадо. Вітри? Так і що? Так звідси все. На ілюзію забайтились просто. А ви не її бачили? Так, Санстрайк, перевірка Рошана знову чи що? Ні, на кого? Крім строку, пів хп йому знесло. Ага, бо не бачили на вардах цього Грімстрока. Грімстрока, та. Все правильно. Ну там а не на вардах, там Форш Спіріт просто бігав. Ага, от так і було, так. Інвокер. Сенкінг у нас Лотус Орб, я гадаю, так, Лотус бере. До речі, Грімстрок планує зібрати Хекс. Ух, це буде імбою. Ну так, це буде досить непогано. Вітра знову мимо. І ловлять Санкінга. Вихід на Санкінга, ну але він зараз просто викупається, скоріш за все, після Йоула. І блінк, аут. Потратили кулдаун Рору, але чомусь Санкінг вирішив далі підійти, викопується. Але добиває його Draw Ranger, і тут влітає Хускар, влітає ВРК. Грімстрок знову ультує по двох героях. Не бачить. Draw Ranger забирають. Draw Ranger вже байбекається. Щас вірветься. Абадон без байбека помирає. Абадон без байбека помирає. Інвокер просто з кріта помирає так само без байбеку. Джекіро помирає без байбеку. Єдина дровка має байбек. Так вона біжить ногами тільки. І що ВРК замідлює? Так, ну що, замідляє сильно, але... Страшно йти наверх. А чи є? Так, немає ще... Дровка нікого не пробиває, Фантомку у нас зовсім не пробиває. Ну важко, замало артефактів, потрібно більше, звичайно. І що робити? Хвилини немає. Ну все, верхня лінія падає. Хоча зараз буде у Бістмастера що, Рор? І що вони з Дровкою зроблять?
Два герої тут не подефають ніяк, це буде, скоріш за все, мінус дві лінії або мінус трон, якщо хлопці захочуть піти в трон, мені здається, вони повинні бути. Повинні знати, що там немає байбеків. Ну і це могла б бути. Бояться. Хоча чому розуміють, що не викупають. Розуміють, що немає байбеків, так. Вони ж мають знати таймінги. Таймери байбеків. Ну, дві лінії, байбеків. Три лінії падають. 8 хвилин кулдаун байбеку, точно мають знати, що там їх немає. Ну, намагаються відкидуватись до рейнджерів. Відкидуються. І вони, ти бачиш, відходять. Хоча ні. Просто переходять на останній. Барак залишають. Чому вони його не добувають, не розумію, але... Це є важливий барак, і він і так сам по собі доб'ється. Так, ну що? А, ВРК добиває. Так, вони розділилися і все. Ну так потім не відходити. Так, ну знову... І нас знову врив на дроврейнджер, але... дроврейнджер без байбеку. Все, це ГГ, я розумію, що це вже... Це не гра, це ГГ. Так, і тут Фламінго... Ну, хоча ще намагаються. Інвокер розкидує непоганий прокаст, непоганий бласт, але він під віженом, і Хускар просто його пробиває, Хускар просто добиває інвокера. Фантомка підставляється, її станять, забирають фантомку, будуть забирати Хускара пробувати, але... Не факт, що це вийде, Хускар не може перев'язати Амблет, забирають Хускара, крім Строук, не пом... Хоча... Так, але вони, ти бачиш, літять сюди, вони вже на тривелах. Вже на тривелах прилетіли. Так і все, в трон. Потрібно йти в трон. Джекіра немає ультимейту, щоб відпушити нормально. Що, ну дровка зв'язує? Ні, не бачить. О, але так, ну фокусфайр на тавер, Хускар один, ти другий, так, вони так і роблять. Не будуть писати ГГ до останнього, це зрозуміло, тобто остання гра. А зараз? Я сумніваюся, що вони будуть писати ГГ до таких трон. Та ти бачиш, всі викупилися. Ну, але це остання гра, тобто тут... І навіть з тим, що... Аєгіс вони розбили, можна потім сказати, що ми піддалися. Якщо ну, так. Чесно кажучи, якщо б там не розбили Егіду, і Егіда була б в Хускар, вони б набагато швидше закінчили цю гру. Так. Ну все, фраза ГГ. Команда Amazing проходить далі, буде грати в фіналі нижньої сітки. Проти переможця пари eSports Херсон і NVMP.